субсидія була оформлена ще в минулому опалювальному сезону. Для цих категорій людей місцеві органи влади зобов'язані перерахувати субсидії в автоматичному режимі, без додаткової заяви громадян, без додаткового звернення. Це робиться в автоматичному порядку шляхом комп'ютерної відповідної програми. Це одна категорія людей, тобто ці люди, в принципі, можуть бути спокійні, що вони отримують вже квитанції з субсидіями. Друга категорія громадян – це ті, які звертаються за субсидією вперше. От для тих громадян треба вже звернутися до управлінь соцзахисту місцевих адміністрацій з повним пакетом документів і, безумовно, процес, я думаю, призначення субсидій піде набагато швидше, ніж в минулому році. Тоді, в принципі, ми мали досить, ну скажімо так, багато критичних зауважень, що субсидія оформляється протягом, ну там, 2-3 місяців. Але ви правильно сказали, що все одно субсидія призначається з початком опалювального сезону. Навіть якщо місцевий орган влади, отримуючи заявку в жовтні місяці, призначає субсидію, ну так виходить, вона швидко не встигає обробити всі дані, там субсидія призначається в листопаді чи в грудні місяці, хоча цього не повинно бути. Все одно субсидія оформляється з моменту подачі заяви, з початку опалювального сезону, з жовтня місяця. Тому, в принципі, люди можуть не хвилюватися. Хоча, безумовно, ми вимагаємо від місцевих органів влади, які вже навчилися працювати з новою системою субсидій, ми минулий сезон вже пройшли, щоб все-таки місцеві органи влади оформляли субсидії якомога швидше. Хто перевірятиме достовірність даних, внесених такою великою кількістю людей? Ви кажете, що попередні субсидії з минулого року будуть перепризначатися автоматично, але, можливо, в фінансовому стані людей за цей час щось змінилося. А хтось просто напише там якісь недостовірні дані, і все одно йому будуть нараховані субсидії. Дивіться, цим як бути? І в минулому сезоні, і зараз людина вже не вписує дані про цифрові дані про свої прибутки за минулий рік. Вона пише тільки вид доходу. Всі цифрові дані місцеві органи влади беруть в Державній фіскальній службі. Тобто, помилка тут виключена. Тобто це не вибірковий підхід? Не вибірковий. Не перевіряють, а беруть дані, щоб не було помилок, щоб не було скарг. Бо люди помиляються, коли пишуть цифри. Ми це пройшли в минулому сезоні і перейшли на спрощену форму подання субсидій. Тобто місцеві органи влади за своїм запитом беруть інформацію в Державній фіскальній службі про доходи всієї родини і на підставі цих даних призначають субсидії. Добре. Ті, хто не підпадає під дію субсидій, нещодавно уряд, це вже є рішенням чи ні, ініціював розстрочку для таких людей, як вона працюватиме, будь ласка, стисло? Це люди, які, скажімо так, не оформили субсидії з певних причин. Причини можуть бути різні. Я не хочу зараз обмежувати людей, але ці люди, які не отримують субсидії. Але тим не менше, перші платіжки вони побачили, що вони для них є, ну скажімо так, непідйомний або зараз немає ресурсу, щоб вчасно заплатити. Тому для них, для тих категорій громадян, уряд прийняв рішення вже в цю середу. Ми пропонуємо новий вид допомоги, як розстрочка платежа. Як це виглядатиме? Значить, я відразу хочу сказати, що цим будуть займатися не соціальні служби. Звертатися треба буде до постачальника тепла, бо скидка ця діє тільки по теплу. Це найбільший, скажімо так, частка в оплаті за житлово-комунальні послуги, яку не може споживач сам відрегулювати, тому вона буде діяти по житлу, по теплу. Єдине, що повний механізм запрацює, ну, спочатку, фактично, з перших платіжок, з початку листопада. Для цього ще Кабінет міністрів України має внести зміни і доповнення приблизно до 3 постанов Кабінету міністрів України, що буде зроблено найближчим часом. І тоді уряд презентує повністю, як ця
програма буде діяти і хто може її скористатися. Але це один із елементів, в тому числі соціального захисту населення, додатковий елемент, який сьогодні, власне, вже прийнятий урядом. Головний принцип, я правильно розумію? Тобто половину тепла ми оплачуємо в опалювальний сезон, а половина потім рівними частинами? Рівними частинами протягом неопалювального сезону, адже в неопалювальний сезон платіжки у нас є мінімальними, тому людина може абсолютно спокійно, не отримуючи субсидію, зробити таку розстрочку по оплаті тепла, для нього це прийнятний буде варіант. Дякую. Андрій Павловський, експерт соціальної політики, колишній народний депутат на прямому телефонному зв'язку. Пане Андрію, на вашу думку, вже не перший рік працює система субсидій. Наскільки вона є досконалою? Чи це все-таки така вимушеність? Але як вибиратися з цього фактично сніжного кому минулий рік? Чи цей рік 35 мільярдів закладено? Наступний 50. Ну, я погоджуюсь з вами, що це в першу чергу вимушений крок, тому що мільйони родин просто не в змозі самостійно заплатити за власне житло. І, наприклад, нещодавно міністр соціальної політики Рева радісно повідомляв, що субсидії оформили 5,5 мільйонів родин, і ще 3 мільйони домогосподарств будуть оформляти в наступному році. Тобто виходить 9 мільйонів домогосподарств, що буде складати майже 70% від усіх домогосподарств в Україні, будуть отримувати субсидію. В той же час, коли в європейських країнах, куди ми так прагнемо, цей показник не перевищує, як правило, 10-15%. Ну і з іншого боку, це дійсно певне тимчасове таке послаблення. Компенсація людям. Але це не вихід із ситуації. Ну, по-перше, тому що нинішня субсидійна система, вона людям не зрозуміла. Люди на руки ці гроші не отримують. Вони напрямую осідають на рахунках енергоприватних енергомонополій. І виходить так, що держава не людей субсидує, а субсидує приватних конкретних олігархів. По-друге, субсидійна система не сприяє енергозбереженню, енергоефективності. Да, в зниженні споживання енергоресурсів не зацікавлені ні як енергомонополісти, так і споживачі. Ну і по-третє, субсидії сприяють тінізації економіки об'єктивно. От останнім часом надходить інформація від роботодавців, що робітники масово звертаються з проханнями показувати їм занижену заробітну плату. Щоб була тут пряма залежність. Чим менша зарплата, тим більший розмір субсидії. Ну і хочу ще сказати, що в європейських країнах субсидійна допомога, як правило, надається непрацездатним. Це, як правило, інваліди, безробітні, багатодітні родини чи дуже малозабезпечені пенсіонери. Але ж ніяк не працюючі. А у нас виходить так, що більшість людей, що отримують субсидію, це працюючі люди. Дякую. І за європейськими соціальними нормами родина повинна не сплачувати не більше 10-15% місячного доходу. Тому треба шукати шляхи, щоб у нас економічна модель була така, щоб люди отримували достойну пенсію, гідну заробітну плату, щоб самостійно, без всякої державної милостині, яка називається субсидія, могли самостійно сплачувати за власне житло. Дякую. Коментуйте, пане віце-прем'єр. Я сподіваюся, що Андрій Павловський не закликає зараз уряд скасувати субсидії для працюючих людей. Правда же? Я думаю, що ми не підемо зараз на жодне обмеження числа субсидіантів. Да, ми знаходимося в ситуації, коли держава, ми не пишаємось великою кількістю субсидій, але ми пишаємося тим, що в цей непростий час, об'єктивно важкий для України час, ми захищаємо все-таки в людей внаслідок неминучого підвищення цін на житлово-комунальні послуги. І справді, ми досягаємо основної мети, коли люди, які отримують субсидії, справді, як сказав експерт, як в європейських країнах, платять не більше 10-15% своїх доходів. Безумовно, да, зараз піковий час. Безумовно, поряд із системою субсидії, уряд сьогодні говорить про те, що ми і підвищуємо соціальні стандарти. Це не просто робити, але ми додатково прийняли рішення, що з 1 грудня
соціальні стандарти зростатимуть на 10% з грудня місяця, плюс 16-го року, плюс протягом 17-го року, ну ми далі будемо про це говорити. Дивіться, як людей змусити економити? Адже дійсно, от, є ж статистика, що люди, які отримують субсидії, вони так, палять газ, отримують тепло. Можливо, їм ці гроші дати, і тоді вони вже самі обиратимуть, як їм зберегти. Дивіться, це теж ще один міф навколо системи субсидій. Повірте, субсидіант також не палить так просто. Тому що субсидія розрахована на певну норму споживання. Вона на сьогоднішній день складає 5,5 кубів газу на одну людину на квадратний метр. Їх зменшили ці норми. Так, тобто ми говоримо більше про те, що в цю норму треба увійти. Тому навпаки, ми стимулюємо в тому числі і субсидіантів вкладатися в ці норми. Тому, ще раз кажу, безумовно, ми працюємо. Ви говорите про те, щоб дати людям кошти на руки. Але давайте говорити відверто. Це все-таки програма, яка передбачає сплату за житлово-комунальні послуги. І ми чудово розуміємо, що у нас сьогодні є субсидіанти, які отримують субсидії 3 чи 4 тисячі гривень. Це пенсіонери. І коли у людини пенсія 1000 гривень і на руки дати 3 тисячі гривень, немає жодних гарантій про те, що вона не витратить ці кошти на потрібні їй абсолютно, але інші речі. Тому ми говоримо, що це захист людини для сплати, в тому числі, житлово-комунальних послуг. Це адресна допомога. Вона не може бути витрачена на інші, абсолютно, можливо, і потрібні для людини речі. Але це адресна допомога. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб не монетизувати субсидії, а якраз монетизувати економію від субсидій. Якщо людина буде споживати менше норми, у неї в кінці сезону залишиться залишок, грошовий залишок субсидій. От ми зараз працюємо над цим, щоб розробити систему монетизації економії. Ми будемо таким чином ще більше людей стимулювати до економії енергоресурсів. Очікується, що 9 мільйонів українських сімей можуть податися за субсидіями. Якщо у тих 50 мільярдів, які закладаються в бюджеті 2017 року, не вистачить, де гроші брати? Дивіться, ми ж вже, знов-таки кажу, система субсидій працює вже півтора року. Ми один сезон вже пройшли. Ми приблизно розуміємо розрахунки. Дається 52 мільярди. 50 на субсидії і 2 мільярда на субсидії людям, які отримують, купують тверде паливо, так? Тобто ми маємо 52 мільярда. Цього досить абсолютно для того, щоб почати опалювальний сезон 2016-2017 років. Ми спокійно його пройдемо. Якщо ми побачимо в наступному році, що якогось ресурсу нам не вистачає, ми абсолютно спокійно звернемося до Верховної Ради України і внесемо зміни до бюджету. Як це відбулося в цьому році? У нас було на початок року передбачено 35 мільярдів. Ми побачили, що кількість людей, які звернулись до субсидіями, є більшою. І ми внесли зміни до бюджету і додали ще 5 мільярдів гривень. Таким чином 40 мільярдів маємо. 5, пане Павло. А розраховують, що може бути і 80 мільярдів потрібно замість 50. Я не знаю. Я принаймні таку цифру зустрічав. Соціальні стандарти. Дивіться, я перелічив на початку програми, як вони зростатимуть. 10% і слава Богу, що соціальні стандарти інфляцію можуть обігнати, перекрити в цьому наступному році. Але дивіться, вчорашнє рішення нардепів, я розумію, що їх там 450 менше, вони вдвічі собі зарплату підвищують, а люди, там, вчителі, максимально на третину. Справедливо? Дивіться, я не хочу коментувати рішення Верховної Ради України, це повноваження народних депутатів встановлювати собі заробітні плати. Вони не, скажімо так, це їхнє рішення і, скажімо так, я думаю, що народні депутати прийдуть до вас в студії і пояснять причину своїх рішень. Я говорю, ви правильно говорите про це. От дивіться, у нас в цьому році індекс інфляції на сьогоднішній день складає 6%. В цьому році соціальні стандарти за рахунок підвищення в травні і в грудні місяці зростатиме більше, ніж на 16%. Тобто, ми говоримо про те, що
незважаючи на те, що війна продовжується, незважаючи на те, що економіка ще потрохи тільки починає виходити із кризи, ми все-таки стали, Україна сьогодні стала на шлях збільшення соціальних стандартів, планового. І причому наша ідеологія полягає в тому, що соціальні стандарти будуть збільшуватися темпами вищі, ніж інфляція, щоб перекрити людям втрати, які вони понесли від великої інфляції і знецінення гривні в 2014-2015 році. В наступному році справді мінімальна пенсія, мінімальна заробітна плата, зарплати всім бюджетникам збільшиться мінімум на 10%. Але це, знов-таки кажу, це мінімум, який ми фіксуємо. Повірте, якщо у нас будуть кошти, ми знов зробимо, як в цьому році. В середині року побачимо, що є додатковий ресурс, що економіка нам його дає. І я переконаний, що ми зможемо в наступному році провести збільшення соціальних стандартів більш агресивно, ніж на 10%. Дякую. На скайп-зв'язку із студією Галина Третьякова, експерт реанімаційного пакету реформ. Пані Галина, вітаю вас. Будь ласка, на вашу думку, чи є ризики виконання соціальної частини проєкту бюджету 2017, на вашу думку? І що є таким найбільшим ризиком? Пенсійний фонд, дефіцит якого зростає дуже відчутно. Ну, по-перше, я хочу прокоментувати, що уряд не міг не впроваджувати систему субсидій, тому що різке підняття вартості комунальних послуг, уряд мав мати буферну таку програму, яка демпферує наздоганяння, про яке казав пан Павло, що ми будемо наздоганяти зараз і піднімати соціальні стандарти, наздоганяючи ту інфляцію, яка була в попередні роки, і в цьому році вона буде попереду цьогорічної інфляції. Тому уряд і запровадив субсидію. І я думаю, що ані пан Андрій, до думки якого я приєднуюсь, ані я, як експерти, ми не будемо закликати скасовувати цю програму. І хочу позитивно прокоментувати той порядок вирівнювання, який запропонований для працюючих, у кого таки є гроші, але фінансово навантаження на домогосподарство в зимовий період більше, ніж у літній. Тому вирівнювання – це дуже добре рішення. Водночас, у часі оцю систему субсидій треба змінювати. І треба її і монетизувати, і взагалі треба модернізувати систему соціального захисту, переводячи її на зовсім інші принципи. Принцип має бути один. Ми маємо допомагати тим, в кого нема інших джерел надходження у домогосподарстві. А це значить, що ми поступово маємо надавати допомогу тільки тим, хто здає декларацію до податкової і показує, що в них не тільки доходу нема, як грошовий кеш, який надходить до домогосподарства, але й нема активів, за рахунок якого таке домогосподарство може жити. Бо бюджет, з якого ми надаємо і фінансуємо дефіцит пенсійного фонду, і субсидіюємо когось, ми формуємо за рахунок наших податків. І ми маємо розуміти, що якщо ми витрачаємо ці кошти на субсидії, то ми відриваємо ці гроші від реформ у інших сферах, таких як охорона здоров'я, таких як реформування пенсійного забезпечення і впровадження накопичувального рівня. Таким чином, чого хотілося би почути і від пана віце-прем'єр-міністра, я знаю, що він про це думає, яким чином далі у часі буде розвиватися система соціального захисту, яким чином буде розвиватися система субсидування, яким чином буде розвиватися перекриття оцього дефіциту. Це дуже важливо для всього суспільства. Дякую. Пані Галина, я перепрошую, ми змушені вже завершити. Буквально на кілька слів реплік. Я повністю згоден з логікою і хочу сказати, що система субсидій навіть за ці півтора року, протягом якої вона існує, вона вдосконалюється постійно. Ми не стоїмо на місці, і ми жодним чином не кажемо про те, що все, ця система субсидій є на віка, все, колеги, отак воно і буде. Ми підлаштовуємо його під виклик часу. Ми чудово розуміємо, що вона буде трансформовуватись, вона буде змінюватися. Так, ми поступово перейдемо до монетизації всієї соціальної допомоги, всіх видів пільг. Але, безумовно, все має свої етапи. Вчора, півтора року тому, була одна система субсидій. Зараз вона вже протягом року трансформована. І ми далі будемо рухатись, в тому числі опрацьовуючи питання систематизації соціальної допомоги. Саме головне – адресності її надання – узагальнення всіх виплат і поступової монетизації соціальної допомоги, таким чином переходячи від корупційних схем взаємозаліків
до прямих дотацій людині, які справді потребує соціальної допомоги. Правда, останні слова дуже важливі. Справедливе нарахування цих соціальних пільг – це дуже важливо. Дякую вам. Завищена нелегальна. Просто зарплата повинна у чоловіка бути такою, щоб він міг справедливо оплачувати справедливі комунальні услуги. І всі остальні теж. Тобто, мабуть, вопрос правильно задавати не тільки о величині услуг, але, мабуть, і об уровні заробітної плати населення. Мені по кишені. Пробачте, 75 лет я роблю для того, щоб вижити как-то. А по поводу горячої води, от возмущалась я, чесно говоря, вчора, тому що ті деньги, які ми платимо, то должен кипяток литься, як тільки відкриваємо кран, а не по полчаса сливати холодну воду. Звісно, оплачую. Да, остается, зато остается, ничего не остается на остальное. Пенсия маленькая, а коммунальные услуги огромные. Ну, а куда деваться? Плачу, конечно. Вкрали, чтобы мы больше платили. А это несумісно с нашей зарплатой, с нашей пенсией. Активісти встановили намети для збору підписів тих, у кого сплата комунальних послуг останнім часом забирає останні гроші. Ми розказуємо людям, яка має бути справедлива ціна на газ, з чого вона складається і скільки забирає з наших карманів правительство, для того, щоб потім в виді субсидій передати фінансово-промисловим групам або так називаємим олігархам. Все недра принадлежат по конституції народу, і газ теж, тому група експертів підписала тарифний маніфест. У маніфесті владу закликали до ряду дій щодо оприлюднення об'єктивних даних про газовий баланс та перерахунку тарифів згідно з рівнем соціально-економічного розвитку. Я вчора зареєстрував закон 5290, в якому ринки природного газу. Можна совершенно чітко оформленим способом прийняти ціну для населення, определити пріоритет поставки природного газу іменно людям, при якому ціна і тарифи упадуть одразу в два рази. Організатори акції повідомляють, їм вдалося зібрати вже більше 10 тисяч підписів по всій Україні. Тиждень тому жінка отримала понад половину серпневої зарплати. І жодних обіцянок, коли буде наступна. Економимо. Ну, в середньому так. Ну, щоб на прожиття, якісь продукти, сюди-туди, щось собі трохи на дорогу, сюди поїсти, то в середньому десь тако. Ну, до 50 гривень, 50-80 гривень. А вже друга дівчинка мені йшла в перший клас у вересні місяці на цю зарплату. Місцева поліклініка – частина районної лікарні, яка загалом обслуговує понад 30 тисяч жителів довколишніх карпатських сіл. Тут працюють 360 людей. А ось чим платити їм зарплату до кінця року – невідомо. До кінця року нам не вистачає 4,5 мільйони заробітної плати. Тобто з жовтень, листопад, грудень у нас взагалі немає бюджетних призначень. Медикам хоч на страйк виходь, але залишити хворих на призволяще не можуть. Лікарі навіть не вимагають підвищити мізерну зарплату. Молодий лікар у райлікарні отримує 1800, головний – 6 тисяч гривень. Їм би хоч дали зароблене. Цей рік вже почалася заборгованість з самого початку року. Помали, потім все більше. І так дійшло, що зарплата за 3 місяці не давали нам. Медичні заклади Прикарпаття потребують на рік 1,5 мільярда гривень. Місцеві бюджети забезпечують лише 15%. Решту зазвичай чекають від держави. А та платити поки не поспішала. Борги лікарям майже в усіх областях, особливо в тих, де немає промисловості. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, вже тричі зверталися до Мінфіну, аби зібрати гроші на зарплати з інших невикористаних бюджетних витрат. На всю Україну вдалося знайти 1,2 мільярда гривень. Це перекриє борги за серпень і вересень. Найближчими тижнями гроші дійдуть до лікарів, обіцяє міністр. Це заповнить до сьогоднішнього дня повністю, але до кінця року далі ми наполягаємо, що міста, райони і громади повинні користуватися цією субвенцією, яка в них залишилася, щоб вони платили медпрацівникам. Це дуже важливо, що вони також взяли на себе відповідальність. Але чим платити лікарям за жовтень, листопад та грудень, поки не відомо. Пусть вони ці субсидії, щоб вони жили на такі, щоб наше правительство жило на ці 160, на такі субсидії, що вони народу дають.